Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програма «Місто». І з вами Людмила Крушинська. Так трапилося, що сьогодні, 6 червня, всі журналісти України відзначають своє професійне свято. Саме з цієї нагоди ми запросили до нас в студію гостя. Це редактор газети «Вісті Богуславщини» Ніна Миколаївна Данилюк. Саме їй ми доручили привітати усіх журналістів нашого району та сусідніх районів. Адже хто може краще розумітися на журналістській справі, як не сам журналіст? Щиро вітаю журналістів із професійним святом, яке ми сьогодні відзначаємо. Говорити це мені надзвичайно приємно, тому що на державному рівні відзначається свято тих людей, які зайняті тим, що пишуть, знімають, говорять вам по радіо, всі новини, все показують картинку життя нашої країни. Звичайно, труд це нелегкий. Хоча мій покійний батько казав, ну і що там тяжкого, ти важче ручки не тримаєш в руках. Але це, повірте, по інтенсивності і насиченості труд журналіста прирівнюється до праці шахтаря, і не дарма. Але, як кажуть, про сумне ми не будемо, тільки про радісне. Хочеться, щоб не тільки цього дня відчували люди моєї професії якусь радість, якесь задоволення, щоб щодня, кожний день року підносив якісь приємні сюрпризи, щоб було добре здоров'я, це обов'язково, щоб вдома було благополуччя, щоб кожного місяця люди отримували гідну зарплату, щоб забезпечити собі гідне життя. Всього найкращого. Вітаю і журналістів, які перебувають на заслуженому відпочинку. Це що Юрій Антонович Бондаренко, якщо мене бачить, велике вітання вам. І Ліда Миколаївна Моргуненко. Всім вам я бажаю добра, доброго здоров'я, благополуччя, гарного самопочуття. Бажаю всього найкращого журналістам Миронівського району, Рокитнянського району. Всіх благ вам. Наприклад, ми, богуславські журналісти, думаємо, що це свято по-своєму відсвяткували. Ми відвідали Софіївку. Вражень на цілий рік. Це дійсно свято. І ми відчули, що ми журналісти, які повіншує, які поважає і держава. І за це ми щиро вдячні, очевидно, самі собі, що влаштували собі таке приємне, гарне свято. Так що добра і щастя. Шановні мої колеги-журналісти, і доброго самопочуття я хочу побажати і нашим читачам, а їх у нас близько 6 тисяч. Дай Боже здоров'я, дай Боже всіх, всього доброго. Зустрічайтеся на сторінках газети не один рік і не одне, очевидно, десятиліття. Всіх вам благ, всього доброго, добрі, гарні, милі люди. Місія Світового банку, яка вивчає пріоритети економічної політики в Україні, на чолі з старшим економістом Джоном Литваком, побувала нещодавно і в Богуславі. Як повідомила начальник районного управління економіки Галина Плагун, гостей Світового банку цікавили проблеми регіонального розвитку та міжбюджетних відносин. У зустрічі, присвяченій обговоренню цих питань, взяли участь керівники райдержадміністрації та районів ради, районної податкової інспекції та місцевого відділення Пенсійного фонду України, а також промислових підприємств. Сторони залишилися задоволеними проведеною розмовою. Обговорили перспективи економічного розвитку як держави, так і регіону. Між іншим, як з'ясувалося, Джона Литвака пов'язують з Богуславом не тільки професійні, а й кровні відносини. До революції тут жила його бабуся, тож знайомство з країною предків для нього було вдвічі цікавим.
Недарма майже усі керівники промислових підприємств міста починають свій робочий день на стадіоні. 7 червня тут пройдуть змагання фінальної частини спартакіади серед команд сільських і селищних виконавчих комітетів і рад за програмою других літніх спортивних ігор Київщини. До нас з'їдуться спортсмени з усіх районів області. Приїдуть і керівники. В масових художньо-спортивних виступах візьмуть участь близько 1000 фізкультурників. Це буде справжнє спортивне свято. Звичайно, треба гідно зустріти гостей, надати добре підготовлені спортивні споруди для проведення змагань з різних видів спорту. Потрібно організувати і харчування людей. Словом, клопотів чимало. І хоч вони приємні, та розслаблюватись не можна. Під час урочистого відкриття ігор працюватиме виїзна торгівля. Охорону правопорядку в місцях розміщення учасників змагань забезпечать працівники правоохоронних органів. Словом, все продумується до дрібниць, щоб у гостей складалися найкращі враження про наше місто, район, про нас, богуславців. Заїзд учасників і початок самих змагань планується на 10-ту годину. Одночасно розпочнуться змагання з усіх запланованих видів спорту. Волейбол, підгрупа А, пройдуть змагання в загальноосвітній школі номер 1, підгрупа Б – в педколеджі. По міні-футболу – в Центрі професійно-технічної освіти, армреслінг – стадіон «Колос», шашки – педагогічний коледж, гирьовий спорт – стадіон «Колос», легка атлетика – на стадіоні «Колос», перетягування канату – також на стадіоні «Колос». І на завершення – міні-футбол, фінал. Він буде проходити на стадіоні «Колос» о 17-й годині. О 15-й годині на стадіоні «Колос» відбудеться спортивно-художнє свято, в програмі якого виступи популярних майстрів мистецтва та зірок естради, показові виступи провідних спортсменів, чемпіонів світу, Європи, спортивно-мистецьких колективів міста Києва, області, учнів загальноосвітніх шкіл, педколеджу, училищ міста Богуслава. Відповідно до статей 20 та 21 Закону України про статус і соціальний захист громадян, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, та листа обласного управління статистики, встановлено розміри грошових компенсацій вартості продуктів харчування за квітень місяць 2003 року для осіб старших 18 років, віднесених до категорії 1 – 50% вартості набору продуктів харчування. При вартості продуктів харчування 316 гривень 29 копійок. Розмір часткових грошових компенсацій встановлено у сумі 158 гривень 15 копійок. Для осіб старших 18 років, віднесених до категорії 2, 25% вартості наборів продуктів харчування. Компенсація сплачуватиметься в сумі 79 гривень 7 копійок. Тридцять 31 травня в більшості загальноосвітніх шкіл, гімназій та ліцеїв Київщини востаннє звенів дзвоник. Він сповістив про закінчення нинішнього навчального року більше як 245 тисяч учнів. А для 9 та 11 класників він звучав по-особливому. Вони назавжди прощалися з безтурботним світом дитинства і входили в доросле самостійне життя. У Богуславській спеціалізованій школі номер 1 усі випускники того дня не приховували своїх щирих почуттів та мимовільних сліз. 11 років шкільної дружби, 11 років за партами, позначених хвилинами радощів, відкриттів, подорожей, знайомств,
першого кохання, відкриття в друзях споконвічних людських цінностей. Траплялися, щоправда, й миті розчарування, зневіри, безпорадності, але їх виявилося, на щастя, набагато менше, ніж перших. Тепер майже всі вони, одинадцятикласники, знають, чого хочуть від життя і де знаходитимуть в ньому своє майбутнє. Це технікуми, інститути, університети, а багато хто з них стане студентами вищих навчальних закладів. Але головне, вони стануть гідними громадянами своєї держави. Щасливих одинадцятикласників на святі останнього дзвоника тепло і сердечно вітали директор Богуславської загальноосвітньої школи номер 1 Івченко Катерина Андріївна, голова обласної ради Баранюк Микола Дмитрович, голова районної державної адміністрації Тарасенко В'ячеслав Капітонович, учні та вчителі школи. Після офіційної частини свята у повітрі сріблястим дзвоном розлився звук останнього дзвоника. Будьте завжди першими і вірте в своє майбутнє, адже ви – випускники першої школи. Батьки, гості та друзі бажали молодій зміні щасливого майбутнього, успіхів у житті. А я вас запрошую, шановні телеглядачі, ще раз побувати на святі останнього дзвоника. До вашої уваги репортаж від 31 травня з подвір'я загальноосвітньої школи номер 1. Небес блакитних бірюза, весняний день, ясний світанок, прощальна на очах сльоза. Ідіть, біжіть, крізь невблаганний час, минуле струшуючи, мов би, порох. Свій шлях у кожного і свій дороговказ, свій факел мужньо піднятий угору. Школо, рівняйсь, до підняття державного прапору стояти струнко. На фоні цієї величної природи, нашого сонця і неба, особливо гострі відчуття прощальної миті із школою. Випускники йдуть в життя. Ось вони, красиві, мужні, загартовані, стоять на нашому світі, на нашому святі. Дорогі батьки і вчителі, в тому, що сьогодні вони такі, ваша заслуга. Бо такі ж прекрасні і розумні ваші серця, а головне – ваша турбота і опіка. З особливими словами вдячності я хотіла б сьогодні звернутися до наших шефів, до керівників району за уважне ставлення до нашого навчального закладу. З особливою теплотою ми сьогодні називаємо ім'я Миколи Дмитровича Баранюка, голову Київської обласної ради, за те, що він завітав на наше свято і за його допомогу. Шановні присутні, хай розквітлими свічами акації горять ваші надії, хай завжди молодо звучать ваші серця, хай діти тішать своїми здобутками і перемогами. Дорогі випускники, гордо несіть
і гідно у світ ім'я нашої держави. Засівайте життєві поля добром, розумом, щирою правдою. Приходьте до школи, як у свій рідний дім. Ми вас всі чекаємо. Бажаю я вам миру і радості, пісні дзвінкої, і поле засіять, і яблука стигли зібрати, і з рідного міста над рідною Россю рікою сягнути до слави, до зір, до великого щастя. Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, дозвольте мені від імені Київської обласної ради, від імені колегії обласної державної адміністрації щиро і сердечно привітати вас з нагоди сьогоднішнього свята, закінчення навчального року. Останній дзвінок – це підведення підсумків роботи кожного учня, кожного вчителя, вашого педагогічного колективу. І сьогодні ви прийшли на фініш, ну пряму. Кожен прийшов своїми результатами, кожен прийшов своїми здобутками. Я хотів би сказати, що майбутнє нашої держави определяється інтелектом нації. І інтелект нації нашої української, нації незалежної, суверенної, соборної держави України якраз формується в школі. Школа є оазисом. І хто прийшов в школу, він напився з цього оазису. Хто взяв саме краще, що можна взяти тут, пізнати істину добра, віри, надії, любові, хто виніс із цього оазису краще, хто почистив артерії цього оазису, той буде мати майбутнє. Майбутнє зарождається в школі. Я щиро дякую директору школи Катерині Андріївні. Я щиро дякую педагогічному колективу за те, що вони несуть прапор кращої школи на Київщині. За те, що вони зробили спеціалізовану школу. Тому що майбутнє якраз за математиками, майбутнє за людьми, які знають іноземну мову. І сьогодні, якщо людина не знає іноземної мови, то вона не знає 80% світу. Якщо вона знає дві мови, то вона знає 90%. Якщо вона знає три мови іноземних, то вона познає світ. Шановні друзі, я переконаний в тому, що в цьому році ви взяли саме краще, саме гарне, що було сьогодні в вашій школі. Я хотів би, щоб цей прапор ви пронесли через все своє життя, що свій розум, свої знання, свою силу ви направили на розбудову нашої незалежної суверенної держави України, щоб свої сили, свій розум, свої знання ви направили на розбудову своєї сім'ї, своєї родини. Тому що сім'я – це є ячейка нашого суспільства. І як буде розбудована сім'я, так буде розбудована наша держава. Я хотів би сказати, що сьогодні надзвичайне свято. До речі, я вперше сьогодні знаходжусь на випускному вечорі за все своє життя, коли я закінчив свою школу. І я дуже дякую вам за те запрошення, яке я отримав сьогодні прийти саме в першу школу, саме в найкращу школу. Я впевнений в тому, що від того, як ви готуєте сьогодні своїх дітей в школі, залежить майбутнє нашого Богуславського району, залежить майбутнє нашої Київщини. Тому я ще раз щиро вітаю вас сьогоднішнім святом. Я випускникам бажаю, щоб ви вибрали вірний життєвий путь, щоб ви стали на рівну дорогу, і бажаю вам успіхів в майбутньому навчанні, бажаю вам успіхів в майбутній роботі. Я хотів би ще раз звернутися до батьків, щоб ваші діти стали вашою опорою,
вашою надією, щоб вони, ви завжди вірили в них, а вони підтримували вас в самі скрутні часи. Я ще раз щиро дякую вам за запрошення і бажаю всім миру, злагоди, достатку, щоб завжди над вашими оселями світило таке блакитне небо, як сьогодні, і завжди було сонце над вашими головами. Хай вам щастить. Що має сотні поколінь, земля найкраща, що на світі найдорожче, о Боже, землю нашу не покинь, землю не викладачі, дорогі діти, завжди краще і веселіше зустрічати, чим проводжати. І перший дзвоник, і останній дзвоник, але останній не для всіх. Воно щось на душі всіх. Я бачив випускників, які йшли, і в їх були сльози на очах. Звичайно, сльози і викладачі. Ви прожили 11 років життям у цій школі. Тому я хочу від душі привітати і побажати викладачам, учням, батькам світлого майбутнього. Працюйте, навчайтеся, але свого не цурайтеся. Завжди будьте людьми і завжди, щоб ви могли гідно представляти нашу українську державу. Щастя вам і світло майбутнього. За дорученням я хочу вручити дипломи, які були завойовані на Олімпіадах. Нагороджується Жованик Марина Андріївна, учениця 11 класу Богуславської школи, за зайняте третє місце у третьому етапі всеукраїнського конкурсу «Учнів наука на кращий учнівський літературний твір «Вірю в майбутнє твоє Україно». Марина Андріївна, третє місце у третьому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів МАН України. Осипенко Юлія Юріївна, за друге місце в третьому етапі всеукраїнської учнівської олімпіади. І за друге місце в другому етапі всеукраїнського конкурсу науково-дослідницьких робіт. Молодий науковець, перспективний Ігор Юрійович Волошаненко, за друге місце в другому етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Ігор. За друге місце в третьому етапі всеукраїнської учнівської олімпіади з фізики. У 60 класу третє місце в третьому етапі всеукраїнської учнівської олімпіади з історії. І за третє місце з основ правознавства. Майбутній юрист. Вітаємо, школа. Вимується Олексій Леонідович. За третє місце у третьому етапі всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії.
місце в другому всеукраїнському конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт. Нашої школи Митяй Аня за третє місце в другому всеукраїнському конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт. Олександр Артеменко, 9 клас, за третє місце в третьому етапі всеукраїнської учнівської олімпіади з образотворчого мистецтва. Кращий художник школи. Олександр. Олександра Салата, учениця 11 класу, за третє місце в третьому етапі всеукраїнської учнівської олімпіади із зарубіжної літератури. Ще раз вам всім щастя і всіх гараздів в житті. Будьте щасливі. От і все. Лінійка урочиста скінчиться зараз і останній раз. Дзвінкова пісня, радісна і чиста, до глибини душі стривожить нас. І облиски! Шановні батьки, якщо ви бажаєте, щоб ваші діти росли здоровими та гармонійно розвинутими, в Богуславській школі мистецтв проводиться набір учнів на навчання на такі відділи – музичний, фортепіано, баян, акордеон, домра, гітара, скрипка, духові інструменти, вокально-хоровий, художній та хореографічний. Всім бажаючим з'явитися в приміщення школи мистецтв з 10 до 20 червня, з 9 до 12 години, крім суботи та неділі. Зараз в нашому Богуславському районі проходять відкриті змагання з футболу на кубок газети «Вісті Богуславщини». Організатором є відділ спорту Богуславської районної державної адміністрації. У цих змаганнях взяли участь команди «Хлібороб» село Месалівка, «Афганець» Богуславський район, футбольна команда газокомпресорної станції, футбольна команда з села Луки Таращанського району, також футбольні команди з сіл Медвин та Синиця. В 1/4 зустрілися команди з села Лука та команда газокомпресорної станції. В першій зустрічі з рахунком 5-1 перемогла команда з села Лука. В другій
зустрічі 3-3. В півфінал вийшла команда села Луки. Далі мали грати команди сіл Месалівка та Медвин. Та, на жаль, з технічних причин команда з Медвина не змогла приїхати на цю гру. А тому команда з села Месалівка «Хлібороб» разом з своїм тренером Капшученко Василем Івановичем вийшла в півфінал, де і зустрілася з афганцем, командою Богуславського району, тренер Іванченко Олексій Петрович. В першій напруженій боротьбі перемогла команда «Хлібороб» з рахунком 2-1, а при зустрічі в другій грі все ж таки перемогу виборола команда «Афганець» з рахунком 4-1 і вийшла в фінал. Отже, 8 червня о 17-й годині на стадіоні «Колос» відбудеться фінальна гра між командою з села Луки Таращанського району та командою «Афганець» Богуславського району, яка й запрошує всіх богуславчан на цю зустріч для підтримки команди. Команда «Афганець» дякує своїм спонсорам. Це приватні підприємці Олексієнко та Хоменко. Я ще раз нагадую, що завтра, 7 червня, на центральному стадіоні Богуслава «Колос» буде проходити спартакіада – справжнє спортивне свято. Запрошуються всі бажаючі. А на сьогодні все. До зустрічі у наступну п'ятницю. До побачення!